В Хуській міській лікарні зайняті майже всі 175 ліжок, призначених для хворих на коронавірус. 12 пацієнтів нині перебувають у реанімації. Вони у важкому стані. Медики розгорнули вже третє відділення для ковідних пацієнтів. Проте навіть такої кількості скоро буде замало, кажуть лікарі. В останній час кількість хворих у всіх відділеннях практично заповнена до 100%. В реанімаційному відділенні кожен день 12, 13, 15, в залежності від виписки хворих, переведення хворих і інших причин, ця цифра нестабільна, але відділення постійно заповнено хворими. Таким же образом заповнені і відділення інфекційні. Зараз, в настоящий момент, в цьому відділенні інфекційному номер 1 на 60 койках знаходиться 57 хворих, у відділенні номер 2 – 81 на 100 койках. Директор медзакладу каже, сьогодні у лікарні Хуста на стаціонарі перебувають понад 40 хворих із інших районів. Ми показуємо медичну допомогу сусіднім районам, в частності Тячівському району і Виноградівському району. В цей час на цих ліжках знаходиться 41 хворий з інших районів, тобто практично одна четверте, 25%. За словами лікарів, з початку епідемії ні такого числа хворих, ні настільки складного перебігу недуги ще не було. Медики виснажені не тільки фізично, а й морально. Кажуть, доводиться переживати справжній стрес, щодня спостерігаючи за тим, як помирають люди. Реально скажу вам, дівчатка, що на цей момент теперішній дуже важко робити. Порівнювати, наприклад, літню епідемію, спишку ту, і осінню, то небо і земля біля цієї дуже, по-перше, по важкості протікання захворювання набагато важчі хворі до нас поступають. Я вам кажу чесно, що ми звалюємося на ніс до кінця робочого доби. Декілька випадків було, коли хворі буквально ми не могли ніякої допомоги позитивного результату достигнути буквально в течение 3-4-5 днів. Такі були тяжкі хворі, що ми нічого не могли зробити. Ці кадри для скептиків, які переконані. Паніка щодо стрімкого зростання кількості хворих спричинена штучно. Як бачите, це не так. Хворих – неймовірна кількість. Більшість страждає від важких симптомів. Медики кажуть, коронавірусна інфекція настільки непередбачувана та жорстока, що буває, людина приходить у лікарню власними ногами та вже за кілька діб помирає. Палати переповнені. Більша частина хворих підключена до апаратів штучної вентиляції легень. Вони мріють дихати самостійно, та наразі такої змоги не мають. Більшість із них також до останнього не вірили у правдивість існування коронавірусної інфекції. Іде дуже велике поступлення хворих, масивна хвиля ковідних пацієнтів, практично реанімація постійно загружена до максимального показника, 14-15 хворих на кисні, на постійному. Так що хочу ще одне сказати, щоб люди себе берегли. Тільки на наших очах протягом години зйомки у лікарню доставили 3 важких пацієнтів із діагнозом COVID-19. Не обходиться і без летальних випадків. Страшно говорити вголос, але це правда. Щодня тільки у стаціонарі Хуської міської лікарні від коронавірусної хвороби помирає від 2 до 3 людей. Кожну сутку, кожну добу помирає від 2 до 3 хворих. В середньому. За прошлий тиждень, я давав сводку вам, померло в лікарні взагалі 24 хворих, з них 11 від ковід-інфекції. Взагалі 24, 11 від ковід-інфекції. Це за тиждень. 7 днів, 11, от в середньому так, до 2, отак от у нас така тенденція. За одним лікарем у стаціонарі наразі закріплено 30 пацієнтів. Всі вони важкі і потребують особливого нагляду. Переважна більшість хворих – це люди похилого віку або молоді люди з важкими супутніми захворюваннями, кажуть медики. Зараз складно і було працювати, хворих багато, хворі важкі потребують уваги. Переважно це люди старшого віку або молоді люди із супутньою патологією. Я бачу, що
вирабатуються вони на 100%. Це віддих потрібен. В ці 3 дні вони не лишні для їх встановлення сил, емоцій, настрою йти на працю. Праця, труд тяжкий, тяжко працювати з хворими, но не менее тяжко працювати з їх родственниками і посетителями. Це такий розділ праці дуже тяжкий. Всі на емоціях, всі стурбовані, кожен родственник, кожен хворий потребує до себе якогось, не якогось, а більш якісного внимання. А у нас виходить на кожного лікаря в зміну 30 хворих. Пан Володимир додає, що минулого року перехворіла і більша частина медичних працівників. На жаль, декого з них врятувати не вдалося. Та найгірше у цій всій ситуації те, що навіть зараз, коли лікарні заповнені на 100%, а хворих більше є, є чимало скептиків, котрі або зовсім не вірять в існування хвороби, або у ймовірну смертність від неї. Якщо так буде і надалі, COVID-19 набере неймовірних обертів, і місць у лікарні та медичного персоналу для догляду за хворими просто не залишиться. Лікарі закликають закарпатців відповідально ставитися до свого здоров'я і робити все від себе можливе для того, щоб епідемія назавжди залишилася у минулому.